Знову завдання на спрощення в групах приголосних. Ти ще не все знаєш про спрощення, повір, хоча основу ми вже з тобою вивчили. Ти знаєш, що спрощення відбувається в 4 групах літер основних – ЖДН, ЗДН, СТН і СТВ. І ще є багато винятків. Подивімося на наше завдання. Перше слово і вже нове правило для спрощення. У групах приголосних «зкн», «скн» випадає «к» при утворенні дієслів із суфіксом «ну». Це нові букви сполучення «зкн» та «скн». Обов'язково зауваж, що йдеться про дієслова із суфіксом «ну». «Брязк» – «брязнути», «блиск» – «блиснути», «писк» – «писнути». В слові «блиснути» відбудеться спрощення – і ми напишемо його без літери «К». Звісно, з цього правила теж є винятки. «Виск» – «вискнути» – «К» залишається. «Випуск» – «випускний» – теж «К» залишається. І «риск» – «рискнути» – «К» теж залишається. Перегляньмо наш тест. Є слово «хруснути», в якому відбувається спрощення. Є слово «тріснути» – теж спрощення відбувається. І випускний виняток з цього правила. Подивимося далі. Всі слова нам добре відомі. В тих словах, де спрощення відбувається, ми не ставимо ніяку літеру. Улесливий, очисний, ремісник, проїзний, вісник, доблесний, якісний, хресний, безшелесно, виїзний, обласний, корисний і заздрісно. Що за 3 загадкові слова залишились? Баластний. Ти пам'ятаєш з минулого разу, що це теж виняток, так само, як і контрастний, і 16, і 600. Сьогодні познайомимося із новими винятками. Хворостняк, зап'ястний, кістлявий, пестливий, хвастливий і хвастнутий. Можна дуже легко запам'ятати ці винятки, якщо скласти невеличку історію. Хвастлива дівчина купила зап'ясний браслет і, одягнувши його на свою кістляву писливу ручку, хвастнула браслетом перед подругою. Ти можеш скласти будь-яку історію про будь-кого з відомих тобі людей, друзів, знайомих, дівчат, хлопців чи якогось іншого, головне, щоб запам'ятав винятки. Це ще не всі винятки, проте найголовніші із них. Що ж до слова «гігантський»? Ти пам'ятаєш, що немає такого буквосполучення «НТС», отже спрощення тут відбуватися не може. Правильна відповідь А – блиснути, улесливий, очисний і ремісник.